вже в нас в гостях є людина, але поки що ми вам не будемо її показувати, тому що ми відправили нашу Тетяну Крижову, хотів сказати, знаєш, подалі, але ні. Розпочався сезон зимової рибалки, ми відправили Тетяну для того, щоб дізнатися, як він проходить. І якщо можна нам показати пряму трансляцію. Тетяна! Доброго ранку! Доброго ранку! Чути. Доброго ранку! Ми знаходимося зараз на старому руслі Десни. Ось так виглядає ця місцина. Повністю лід тут, повністю заморзле озеро. Мені компанію сьогодні склав Володимир Бихов. Це на хвилиночку чемпіон області з рибної ловлі, майстер спорту з рибної ловлі. Доброго ранку. Ой, перепрошую, я вас так. Але то на майбутнє, значить, так і буде. Доброго ранку. Як лід? Говорите. Ну, довольно уже крепкий. 5 сантиметров есть, ага. Толщина, то бишь уже крепкий, уже можно по ним ходить, можно рыбачить. Я пропоную зараз в прямому ефірі показати, як треба перевіряти лід, і яким він має бути з різними показниками, аби на нього можна було ставати. Тетяна, ти будеш залишатися на березі, чи підеш також на лід? У мене так просто питання, нам кастинг оголошувати відкриття на нову ведучу чи ні? Я відпишусь смс-очкою. А поки що давайте просто лід перевіримо. Я чесно кажу, я стою на березі, от. Ага, добре, окей. А тут мені показують, отож, що це у вас за палка, як у неї? Це пішня. Є, вже ми перевіряємо лід, і на перший лід ми робимо. Вот. Як ви перевіряєте? Показуйте. Перед тим, як зайти на льод, потрібно простучати. Вот, якщо він не тріщить, не пробивається з одного удара, то це, в принципі, можна сказати, що це не може. Ой, а не йдіть так далеко, вас, напевно, не буде чути. Гаразд, як можна візуально зрозуміти, міцний лід чи ні? Там він мутний, не мутний. Тетяна, ти візуально не відрізниш ніяк, тому що він може бути чистим. Но тонким, так же само он может быть чистым и достаточно быть крепким и толстым. Поэтому только вот с помощью пешни... Методом пробуешь? Да, методом только пробивания пешни. Я знаю, что если траву видно скрізь лица, так вот что значит. Да, если после берега растительность, лопухи, трава, то лучше такой участок обойти, потому что обычно в таких участках лед очень слабый. Вот. Ну, в даний момент він, в принципі, промерз хорошо, тут можна, в принципі, ходити по траві. А взагалі краще обходити такі місця, тому що звичайно слабше. Тетяна, запитай, будь ласка, заради чого вони встають о 5 або 4 ранку, мерзнуть, вдягаються тепло та йдуть туди рибалити? Це словами не об'яснює. Це крик душі. Це риболовний азарт, це просто потрібно цим боліти. Ну, просто это, я не знаю, это должно быть внутри, а не, ну, как бы, к этому не приучишь никак. Угу. Тут должно это все быть. Ну, а как вы зрозуміли, что вы не просто рыбалка, а вы хотите зимку саме бути рибалкою? Нет, нет. Круглый год? Круглый год. Весна, лето, осень, зима. Это круглый год. Зайдите к нам в магазин в Рибохват. Я думаю, ми це пізніше коли-небудь зробимо. І останнє буквально питаннячко, скільки часу ми разом з вами сьогодні також проводите на льоду? Ну, порядка 7-8 часов. Що, в день или вообще? В день, звичайно. 7-8 годин. Да. Яку рибу у цей час на льоду посеред там, озера, річки можна спіймати? В зависимости все от водоема, любую рыбу можете поймать окунь, плотва, густера, если это запока, подлещик, ёрш, щука на жерлице, на блесенку. То бишь, ну, очень большое количество суда, разной рыбы можно поймать. Вот. А. Опять же таки, Тетяна, Тетяна. Студія, Тетяна, перед тим, як ми почуємо побажання від рибалки, а можете показати руками, от скільки ви зловили максимально? Десь так, так. Длина риби так. Не дозволяє. Я дуже постараюсь. Давайте. Максимальна риба, ну, так у мене є стопені. Важко, я не можу зрозуміти ваших розмірів. Принаймні, я зрозумів. Володимир – найбільша його здобич. Добре. Побажання від зимової рибалки комусь.
тим, хто хоче, можливо, розпочати? От хто хоче розпочати, що їм треба знати? Які от поради найперші? В зависимості, чи якою рибалкою він хоче зайнятися. Якщо зимня рибалка, то в першу чергу це повинна бути пішня у чоловіка. Вот. По первому льду он должен с собой, скажем так, иметь специальные спасалки, это колышки, которыми, с помощью которых можно выбраться, если вдруг провалишься. Ну, вообще, как бы, мой совет, это в первую очередь не ходить одному, особенно по перволету, для того, чтобы был рядом товарищ, который может потянуть, вот, если вдруг провалился. Во-вторых, как бы, ну, должно быть желание. В первую очередь желать. Если будет желание, то тут как бы... И не рисковать. Да, и ну не сильно рисковать, так как даже нос. Казалось бы, вот здесь крепкий лед, а вот с этой стороны сейчас вот мы можем посмотреть. Ага. Лед буквально 3 сантиметра лед. Вот который... там, где воно блищит, так, напевно? Да, мы зрозуміли. Угу. Тетяно, ми дякуємо тобі за те, що ти прикинулася разом з нами рано. Ми дякуємо твоїм наразі колегам, рибалкам. Ну, ми повертаємося до студії. Друзі, зовсім скоро ви зможете побачити сюжет з відкриття сезону самої рибалки. Це так здається, що ми тут самотні. Насправді там з десятка півтора ще людей, їх просто не видно. Зараз будемо спілкуватись і знімати сюжети. Буде все класно. Хорошого ранку вам, хорошого ефіру. Дякую тобі, Тетяно. Це була Тетяна Крижева. Вона сьогодні вийшла у поля, як то кажуть, на старе русло річки Десна. Ліночко, тебе вимкнено. Технічні. Ага, тож, я перебрав пальму первенства. Тому... Я вже тут. Раз-раз-раз-два. Нагадаю, що Тетяна Крижева, наша журналістка, була у полях, як то кажуть, вона була на старому руслі річки Десна і привезе звідти цікавезний матеріал про початок зимової риболовлі. Ну, а прямо в студії, в теплі і в добрі, ми продовжимо говорити про рибальство, риболовлю. І сьогодні в студії у нас Леонід Животягін. Хто це? Давайте дізнаємось прямо зараз. Леонід Животягін – студент Національного університету «Чернігівський колегіум». У майбутньому – учитель біології. 8 років захоплюється рибальством. Найбільша риба, яку хлопцю вдалося виловити – жерех вагою у 2,5 кілограми. Четвертий рік поспіль організовує у Чернігові «Fishing Secrets Fest» – турнір для рибалок та спінінгістів. Аліна таку помилку допустила, що риба... Це не я, це ж ви нам прислали інформацію. І там, це ж не жерех. А от знаєте, постійно... це дуже важливо, це був не жерех, а хто це був? Це був судак, насправді. І він мене десь після того року, але в цьому році я спіймав 2 приблизно таких самих, як вагою, як і він був. Просто першого я не зважував, я його відпустив, а тих вже вирішив, що потрібно їх все-таки з'їсти. От така розпочала. Тож доброго ранку вам вже офіційно. Я так, знаєте, я вважаю, що вам звично прикидатися отаку рань. От скільки взагалі встаєте для того, щоб піти на рибалку? Дивлячись, як це, якщо це риболовля в місті, то можна встати десь годин в 9. Ну не в 9, я так лукавлю, десь в годин в 6, і щоб уже в 7 годин бути на точці риболовлі. Але якщо у нас є експедиції, ну, зазвичай ми виїжджаємо, то ми можемо встати і в 3:30 ранку, щоб десь в 6 годин бути на самому водоймі, щоб почати ловлю. Що таке експедиція? Ну, це не експедиція, це так виїзд на рибалку. Ось ми їдемо там в Любіч, це 60 кілометрів. Це дзвонить нам друг, каже, ти не хочеш завтра поїхати на риболовлю? Окей, завтра в вихідний їдемо. І ми збираємося в компанію, їдемо зазвичай досить далеко, тому що в місті іноді проблемно піймати певний вид риби або якийсь конкретний її розмір. Ну, тобто ви їздите компанією, скільки у вас людей? Ну, троє, ну, зазвичай по три людини, мінімум троє нас. Ну, скільки машин, зазвичай влазить комфортно 4 людини. Скільки влазить, скільки можна їхати на рибалку. З чого все розпочалося? Як ви зрозуміли, що це не просто ваше хобі, а ви присвячуєте цьому дуже багато часу? Ну, насправді, риболовлю я почав займатися ще коли було на морі, в Криму, коли було там досить нецікаво відпочинок, і ось місцеві ловили, я вирішив приєднатися. Більш серйозно, вже коли я поступив в університет, і мій знайомий запропонував розвивати групу ВКонтакті. І нам потрібно, щоб було, ну, знати на цю тему, що робити. Ми
паралельно з цим почали захоплюватися все більше риболовлею. Це там з того, що дійшло до того, що один вихідний там в тиждень і повинна його максимум використати цю можливість, щоб виїхати на рибалку. І паралельно з цим з'явилося таке розуміння самого рибалки, як не просто як піти поймати, щоб потім її на сковородку покласти. А так, як культуру риболовства самого. Спіймав і відпустив. Да, спіймав, відпустив. Це ціла філософія така. І скажіть, будь ласка, от ця популяризація «спіймав, відпустив» насправді є дуже багато зараз. Вже почалися сперечання, захисники фауни і флори кажуть, що не можна, ви ж наносите як то шкоду рибі. Стресу риби. Стресу риби, ви ж її там гачками, а потім кажуть, що якісь вони там дослідження проводили, що більше, менше половини, десь 40% помирає все одно цієї риби. Ну, як ви ставитесь взагалі до такого от? Спіймав, відпустив? Я вважаю, що це так потрібно, зі зв'язку у нас в Україні недосконале законодавство, у нас в Україні немає досить розуміння, що риба – це вичерпний ресурс. І все ж таки, якщо казати про шкоду, то шкода там є досить мінімальною, тому що там, якщо акуратно піймати рибу, акуратно витащити, щоб зробити її мінімальні затрати. Тому що якщо кровотеча, зрозуміло, що це вже все. Ну, зябра попало, там зяброва артерія, або, ну, і вона помирає. Але якщо акуратно, так, що без мінімуму пошкоджень, то звичайно, в 40% пускай вона, ну, вона вижить, або її з'їсть інша риба вже під ранком, але що послужить кормовою базою для іншої риби. Знову ж таки, що ми зберігаємо все-таки частину популяції риби, і вона відновлюється. Але ж ви, як називають, спінінгіст, так ви називаєте так себе? Тобто ви рибалите на спінінг? Так. А там, де можна жити, дьогнути на мене. От розкажіть, а оцю відмінність спінінгістів, які ще є різновиди ловлять? Ну, ловлять на поплавочну вудочку, ловлять на фідер, це рибу знає, якщо на фідер, а поплавочна – це, звичайно, течії. А мені, я пробував і там, мені сподобалось те, що я люблю більш динаміку. В спінінгу ти ходиш, ти прийшов на точку, там віконце на такий метр, на 3 на 3 метри, ти покидав там і йдеш далі. Тобто ти постійно в динаміці, ти постійно думаєш і ти адаптуєшся до умов. Тому що ти можеш перейти за поворот, там буде зовсім інші відмінності рельєфу і ти потрібно щось міняти в самому. А на поплавок або на фідер ти прийшов, ти зайняв це 3 на 3 метри, або ну, метрів там 10, і сидиш тупо весь день, ну, ти годуєш рибу, ти її заставляєш так, щоб вона прийшла на точку. І зазвичай, якщо ти легкою снастю на спінінг ловиш, то зазвичай досить гарні емоції, тому що риба, ну, вкручається, невідомо яка риба. Да, поборотися, її ще потрібно дістати на берег так, щоб вона не зійшла. В деяких місцях ти потрібно ще дивитися під ною, щоб ти поки її діставав, сам не впав. Тому що є такі місця, де досить круче. Ну, в зв'язку з цим жиру досить сильна динаміка ловлі, і потрібно досить думати. І велике різнообразі риби, яку ти можеш піймати. А от, до речі, що у нас водиться найбільше, що ловиться наразі? Ну, ловиться найбільше... Бо кажуть, що немає риби вже в, ну, водах. Ловить найбільше представник нашої іхтіофауни – це сом звичайний. Але він на спінінг ловиться досить рідко, ну, тому що він живе в тих місцях, де досить його важко дістати, якщо він з берегу. Казати, злотці, він трапляється частіше. А найбільше у нас судака, досить велика популяція, але в місті він вже стає проблемою. Тому що місцевого судака, як кажуть, його винищили, а розлив в зв'язку з тим, що розлив маленький, він не заходить з Дніпра. Ну, досить непогані екземпляри щуки трапляються і жерех. Звісно, ця риба, йому подобається швидка течія, і його досить достатньо в Чернігові. Проте його також треба розуміти, як ловити, тому що все від того, наскільки ти швидко навчишся читати рельєф і розуміти, що не всі поради працюють, а потрібно самому думати, то залежить успіх. Ну, а ви, знаєте, як то кажуть, а ви чесно граєте? Ви пробовуєте ці всі системи там ехо? Локації, ще як там виробляють, знаєте, що дивляться дно і там все таке. Чи ви там дивитесь, ви вже знаєте навички там по течіям, по всьому цьому? Я з берегу ехолот його не застосуєш. Тому що з берегу ти потрібно дивитися вже, наскільки ти правильно оцінив ситуацію. Тобто, або і це ти зазвичай його не завжди ти правильно оцінюєш. Тобто, ти думаєш, виберешся ти на цей район
от, ну, риболовлі ти береш одні снасті, а приходиш, там зовсім інше. І тому потрібно зазвичай брати декілька варіантів розвитку, щоб зробити. Тому що якщо, наприклад, ось де великі зараслі дерев, де трава, ну, вони завали, там ти досить великий шанс, що ти все пообриваєш, то, що ти взяв. І потрібно бути, знати, куди ти йдеш, і якщо ти приходиш умови, там потрібно брати декілька комплектів. А ти займаєшся такою, ну, більш літньою, так, я розумію? Я більш спінінг, це ж коли ще немає холодів, да. Немає. Коли відкрита водойма, а коли вже починає замерзати, ми знаходимо ті ділянки, де вона не замерзша, і намагаємося там піймати. А от щодо зимової риболовлі, займаєшся чи ні? Я планую зараз її освоювати, просто там деякі є аспекти, в частності, ось коли там казали про жерлиці, їх потрібно лише в місті 5 штук чи 10 на чоловіка. І деякі риболови порушують цю норму. Я не зовсім також вважаю, що це не зовсім чесний вид ловлі, тому що ти просто ставиш наживку і йдеш, ну, деякі просто сидять, відпочивають на березі, грубо кажучи. Я люблю більш динаміку. Щоб... Ну, ви за спортивний інтерес. Так, да, я за спортивний інтерес, тому що я вважаю, що якщо б у тебе є кошти зібрати гарний комплект, який іноді коштує там 5 тисяч гривень, 7 тисяч гривень сумарний весь комплект, то якщо ти хочеш їсти, ти можеш купити на ці гроші, ну, своє м'ясо і наїстися. Просто пішов і купив рибу. Ну, але ж є розрізняти, є, знаєте, як кажуть, є рибалки, а є риболовля. Тобто, знаєте, хто йде за рибою, а хто йде за процесом. От ви все ж таки за процесом. Я поєдную, я дивлюсь, якщо риба, ну, я... Якщо вона досить маленька, я вважаю, що її відпустити краще, тому що вона може підрости, або піймати крупну. Тому що є певні стандарти, які взагалі можна рибу брати. Це 37 см для щуки дозволяється, 42 чи 45 для судака. Тобто там є мінімальні розміри риби харчові, які можна взагалі забирати. Ви виміряєте такі чи помахати? Так. О, ну, на мене є коробка з риболом, там ззаді лінійка. Я прикладую, приблизно дивлюсь, і якщо риба можна з'їсти або по настрою, ага. вона таких розмірів, я так думаю, буде сьогодні риба, не буде, ладно, пливи. Грубо кажучи, так і буває, і так. Тому що я її поважаю, тому що риба, перш за все, це гідний супротивник, ну, борець, який бореться до кінця, якщо це брати з щуку, ну, більшість з них. Я ще ніколи не дивилася, знаєш, на риболовлю під цим кутом. І мені подобається, зараз у нас стоїть оператор, і він так підтримує, він у нас теж риболовий, він постійно підтримує. Знаєш, у мене друг колись спіймав маленьку рибу, він такий, пускає такий. Поклич. Побільше. А є у вас, до речі, якісь, я не знаю, не забобони, а якісь традиції, чи от що ви робите там? Там перше відпустити. Так, да, чи от якісь, да, нюанси такі? Ну, перше відпускаємо зазвичай, ну, дивлячись, яка в них розмірів. Якщо от перший судак, він досить такий, ну, харчовий, ну, то його, звісно, не відпустимо. Ну, як, по настрою, як кажуть. Але є такі у мене, допустим, я не люблю фотографувати, перш ніж я піймаю рибу, тому що весь, ну, це так склалося. Тобто сам піймав, сам сфоткався? Ні, от ти прийшов на берег, сфоткався, і бувало так, що потім так сфоткав, щось не то. І, ну, звичайно, як у всіх риболовів, є така традиція, що не потрібно брати рибу на риболовлю з собою, ну, тобто там просто вся риба дивиться ваші інстасторі, знаєте, такі, а, сфоткав, ні, сьогодні не вийдемо. І можна кілька порад від вас, от, можливо, початківцям, рибалкам? Ну, потрібно перш за все зрозуміти, що ти хочеш, і потрібно підбирати такі снасті, як, ну, яких ти було комфортно ловити. Але зазвичай потрібно, ну, починати з більш недорогого, щоб ти потім зрозумів, що потрібно дивити, ну, і не завжди потрібно слухати порада, те, що радять в наших риболовних магазинах деяких. Тобто краще самому розібратися? Краще самому почитати якихось хоча б приблизно статті про рибалку такого. От про статті я ще хочу. Ви можете подивитися статті в інтернеті, а якщо вам стало дуже цікаво, можете знайти нашого гостя Леоніда в Фейсбуці, до вас звернутися, тим паче він ще є організатором фестивалю з рибалки. Так? Так. Змагань.